Змагання з рукопашного бою відбулися на Буковині. Присвятили їх пам'яті воїнів спецпідрозділу «Альфа». На змаганнях були присутніми родичі загиблих спецпризначенців. Вони й нагородили найкращих спортсменів. Розповість Ольга Лучик. Поєдинки от-от розпочнуться. Учасники розігріваються. Настрій у всіх бойовий. Головна мета змагань – вшанувати пам'ять героїв спецпризначенців. Цей турнір ми присвятили нашим хлопцям спецпідрозділу «Альфа», які загинули, боронячи нашу країну. Це Петрищук Олександр і Гліб Лакуста. Мало того, це наші спортсмени, які в свій час тренувалися і якраз здобували свої нагороди в рукопашному бої. Олександр Петрищук на війні з Росією загинув ще у 2014-му. Він встановлював телекомунікаційне обладнання біля Слов'янська, аби фіксувати факти порушення перемир'я в зоні проведення АТО. Та коли їхній вертоліт злетів з гори Карачун, його збили російські терористи. Всі 9 людей на борту загинули. Почав працювати в ЦСО «Альфа», і в 2014 році він літав на схід і таким чином... Це була його робота, і йому це дуже подобалося, оперативна робота саме подобалася. І в 2014-му він загинув на Карачуні. При взльоті вертольота збили їх. Загинув під час виконання бойового завдання на Донеччині і заступник командира «Альфи» управління СБУ Чернівецькій області підполковник Гліб Лакуста. Який здобував перемоги неодноразово, вигравав чемпіонат області, був хорошим спортсменом. І тому у нас в пам'яті залишилися тільки хороші спогади про те, щоб кожному можна було рівнятися на цього спортсмена, настільки було сили духу, витривалості і технічної підготовки, що могли ним пишатися. І змагання стартували. Боротьба довга і виснажлива. У деяких учасників емоції беруть верх. 11-річний Дмитро рукопашним боєм займається майже рік. Нині хлопець перемогу здобув у 3 поєдинках. Каже, все завдяки підтримці та порадам наставника. І не приховує, бої були не з легких. Була складність тим, що я займався карате і не вмів боротися. І з боротьбою в мене були трішки проблеми. Але я зміг побороти їх. Такі спортивні змагання організатори обіцяють проводити щороку. Ми думаємо, що цей турнір у нас буде традиційний. Ми будемо проводити його щорічно, старатися для того, щоб всі пам'ятали, всі знали, на кого рівнятися. Бої позаду, а відтак найкращі спортсмени стають на п'єдестал переможців. Свої нагороди отримують з рук родичів загиблих героїв. Пам'ять про відважних воїнів житиме вічно. З Україною в серці, з Чернівців, Ольга Лучик, Ігор Ріга. Подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».